це посвідчення. Так, вас положення якесь? Добрий вечір. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ми вже готові до євроінтеграції? До себе в гості. Якщо говорити відверто, звичайно, ми не готові. Але стимул повинен бути посланий. Ми говоримо про договір про асоціацію, а не про вступ до Європейського Союзу. І якби ця подія відбулася, то сам вступ відбувся дуже швидко. Я вважаю, оскільки була фінансова допомога, була б традиція, була б опіка Європейського Союзу. І ми дуже швидко з їхньою допомогою у бажанні отримати повне членство стали повноправними членами Європейського Союзу, шенгенськими візами, і звільним перерахунком, з допомогою, кредитуванням європейських банків. Але, очевидно, це відкладається, тому що ми не готові ментально в частині України, що показав недавній паралельний збір на іншій площаді, і небажання тих, хто вкрали підприємства в 91-95 роках, їх переоснастити, вкласти власні кошти, а тепер вони хочуть втрачати прибутки. Треба було цим пожертвувати. На превеликий жаль, політична історія розписується так, що ми будемо чекати наступного шансу, коли Україна приєднається до Європейського Союзу. Але сьогодні, в ніч на 26-те, треба сподіватися. Дякую. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому політичні сили, демократичні наші, які так багато, 20 років, говорили про євроінтеграцію, так мало практично для цього робили? Не проводили жодної агітаційної роботи, наприклад, роз'яснювальної роботи. У нас люди нічого не знають про євроінтеграцію, про Євросоюз. І мало хто для чого щось робив. Ну, знаєте, в посттоталітарній країні стати демократом одночасно неможливо. Я стою тут разом зі своїм приятелем і говоримо про те, що саме серед цих, хто сьогодні танцює під звуки мелодії Руслани, стоїть майбутній президент, і тільки з нього може вирости той, хто не обтяжений путами минулого, які не виростав в тоталітарних системах. Адже мислення у сьогоднішніх демократів, яким сьогодні по 40 років, по 45, воно ж формувалося у ті часи. І говорити повністю, що вони є демократичними, трошки несправедливо, тому що період помаранчевого правління, назвем його так, показав, що заботи про суспільне благо було небагато. Щоб не сказати, його було зовсім мало. Була турбота про своїх, як прилаштувати, як їм дати роботу, кого розставити. І таким чином ми, маючи унікальні шанси 2005 року, напишавши дорожню європейську карту, якщо пам'ятаєте, маючи свого віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, по суті профукали, тому що не доросли до рівня вимог, до рівня того, що хтось став президентом, і треба забути про своє егоїстичне, особисте, а працювати на суспільне благо, в тому числі прокладаючи дорогу до Європейського Союзу. І цей шанс був втрачений, а потім відома заява Януковича у серпні 2006 року, що ми відмовляємося від євроінтеграції, що ми не вступаємо в НАТО. І це зупинило нас на тривалий час, і лише тепер ця теза виникла знову. І якби наш сусід дійсно вважав нас братнім народом, як це потрібно, щоб було між сусідами, то ми сьогодні підписували асоціацію і спільно із Росією, і з Євросоюзом піднімали Україну як частина Європи на належний рівень. На превеликий жаль, шовіністичні амбіції нашого сусіда взяли гору, і ми вимушені будемо чекати цього моменту ще певний час. Дякую, пане Володимире. Всього найкращого. Ми переможемо. Обов'язково.